11 жовтня, близько 11 ранку, на вулиці Космічна, в районі будівлі номер 13, сталося смертельне ДТП. Вантажівка збила трьох людей на пішохідному переході. Водій машини їхав вниз по Космічній, перед ним зупинилися два автомобілі. Водій не встиг зреагувати, потім різко вивернув вправо і загальмував. У цей момент під колеса МАЗу потрапили дві дівчини і хлопець, які почали перетинати проїжджу частину. Одна дівчина загинула одразу. Двох постраждалих із чисельними травмами госпіталізували. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група. Поліцейські проводять огляд і встановлюють обставини ДТП. Варто відзначити, що на цій ділянці дороги постійно відбуваються серйозні ДТП. У липні цього року на цьому ж місці вантажівка на смерть збила жінку похилого віку. А минулого року там сталося одразу декілька гучних аварій. Автомобіль МАЗ двигался сверху космического. Он не успел остановиться, и получается, что вот заехал на бордюр и сбил трех человек. С его слов, он ехал не быстро, потому что на светофоре, на красный он остановился, и здесь он... Машина груженная, тяжелая. Мы не слышали и не видели. Мы узнали из третьих уст, и оказалось, что это наша одногруппница. И ее парень, который наш тоже одногруппник, который сейчас лежит в реанимации. Мы шли снизу с факультета, а здесь ветеринарная клиника. Там вообще светофор не работает. Она приехала сюда, потому что отсюда ближе. Рома ее парень ее встретил, и они собирались идти на пары, но не дошли. Где-то уже третий случай здесь аварии. Там лет 7 назад погиб студент. Лет 6 назад или 5 назад наш преподаватель тоже пострадал от машины. Чтобы было безопаснее, здесь обязательно надо сделать светофор.